вітаю. Я Валентина Самарова. Дивитися питання національної безпеки. Телепроект Кримського центру журналістських розслідувань. Щовівторка нас можна дивитися в ефірі телерадіокомпанії Чорноморська. А будь-коли наші розслідування, блоги та сюжети ви знайдете на каналі Центру журналістських розслідувань в YouTube. Підпишіться самі і порадьте друзям, аби споживати тільки якісну інформацію, підтримати нашу команду і вільну кримську журналістику. 1 січня цього року у Збройних силах України з'явився новий рід військ територіальної оборони. А що ж то було раніше, спитаєте ви? А все, що завгодно. 10 років тому до системи тероборони записували внутрішні війська, міліцію, СБУ. Після початку агресії Росії проти України на Сході мобілізовані підрозділи територіальної оборони підпорядкували командуванню АТО. Вони були і на межі з окупованим Кримом. Потім їх перекинули до складу бригад сухопутних військ, а при обласних та районних військоматах передбачили формування, відповідно, батальйонів та загонів оборони. І знов машинка не поїхала, бо вся та тероборона була здебільшого тільки на папері. У 2020-му в структурі сухопутних військ створили командування тероборони. Постійний склад військ тероборони складав аж 580 осіб. Упродовж останніх років наш Євгеній Лишан, редактор Центру журналістських розслідувань, молодший лейтенант, резервіст територіальної оборони Збройних сил України, детально і фахово інформував вас про жорсткі дискусії щодо того, якою має бути територіальна оборона, в складі чого і під чиїм началом. А найбільше списила малися довкола добровольчих підрозділів. Жодна влада не хоче, аби громадяни озброїлись і чинили опір самостійно. Відтак і нинішній варіант територіальної оборони виявився максимально централізованим, а залучення добровольчих підрозділів планується лише на останньому, третьому етапі формування територіальної оборони. Отже, з яких складових створюється система тероборони? Перша – сили спеціальних операцій. Саме вони відповідають за створення мережі спротиву, підпілля і партизанського руху. Другий рівень – резервісти, тобто цивільні, що укладили контракти з Збройними силами і в час X стануть у стрій. Передбачено формування 29 бригад тероборони, до яких входять 160 батальйонів. Чимало деталей, кількість, сроки формувань та ресурси тероборони повідомив Валерій Залужний, головнокомандувач Збройних сил України під час засідання президії Конгресу місцевих та регіональних влад, що проходив 11 лютого у Харкові під головуванням президента. Не менш важливим питанням є комплектування особовим складом. В відповідності до закону загальна чисельність сил територіальної оборони, які перебувають на дійсній військовій службі військовослужбовців, складає 10 тисяч чоловік. Але знову ж таки, з переходом настання особливого періоду воєнного стану або загрози, ця кількість має збільшитися. Не буду зараз називати цю цифру, ви на місцях прекрасно знаєте, наскільки. І це резервісти, які проходять службу у військовому резерві. Наступну картинку покажіть, будь ласка. Що стосується дійсно військової служби, на сьогоднішній день ми укомплектували батальйони територіальної оборони в 13 прикордонних областях не менше ніж на 70%. Цю роботу ми продовжимо до кінця березня, вона буде доведена до 90%. Але разом з тим, тільки 7,5% від загальної потреби резервістів уклали контракти на проходження військової служби в резерві. Це вчителі, підприємства, будівельники, звичайні робітники, але цього, на жаль, мало. Тому, знову ж таки, і в цьому напрямку у нас є сумісна робота. Саме голови територіальних громад, керівники на місцях мають проводити роботу для того, щоб агітувати людей для проходження цієї служби. Прошу всіляко заохочувати таких людей за небайдужість та прагнення боронити нашу державу. А також прошу проводити агітаційну роботу на регіональному рівні щодо залучення громадян до військової служби в резерві в складі сил територіальної оборони. Знову ж таки, з боку Збройних сил України порядок прийняття на проходження служби в резерві максимально на сьогоднішній день спрощений. Зроблене на сьогодні вже дозволяє зосередити максимально зусилля на рекрутингу резервістів. Ми маємо доволі амбіційні плани в цьому напрямку. Найближчим завданням, я потім до цього повернуся, на кінець березня нам би хотілося б мати не менше 70% резервістів, які будуть проходити службу у цих батальйонах. Але разом з тим, знову ж таки, хочу вам сказати, що нас цікавить 1,5-2 мільйона достатньо мотивованих громадян, які бажають захистити свою домівку, сім'ю, країну, яких ми маємо підготувати. І це також складова національного спротиву.
Кількість резервістів у 2 мільйони людей з гвинтівкою настільки вразила фейсбучних та ефірних експертів, що мало хто потрудився послухати генерала Залужного своїми вухами. Тож ми цей момент спеціально вам показали, аби була зрозумілою логіка формування сил тероборони. Але найбільше справедливих питань викликають два моменти – структура фінансування, бо цей тягар на плечах органів місцевих громад якось взагалі обійшли увагою в Харкові, і забезпечення належними приміщеннями для управлінь бригад і баз батальйонів. На день проведення конгресу в Харкові із 160 військових частин тих самих батальйонів приміщення отримали лише 88, але 25 із них потребують капітального ремонту, а ще 63 – поточного. Херсонська область серед тих, хто пасе задніх, не називали, однак особливих успіхів наші кореспонденти там не спостерігають. Про непросте народження тероборони Херсонщини у сюжеті Альони Ніколової та Петра Коберника. Перші осередки територіальної оборони на Херсонщині почали формуватися ще у 14-15 роках за участі місцевих активістів, патріотичних сил та самооборони. Проте тільки зараз сама система тероборони нарешті отримала зрозумілий вигляд і має перетворитися у вагому військову силу. До складу бригади тероборони Херсонщини входять 6 батальйонів, що розташовані у Херсоні, Каховці, Білозерці, Скадовському, Іванівському та Генічеському районах. Окрім професійних військових та ветеранів, до служби можуть долучитися усі охочі, без урахування попереднього військового досвіду. Та є важлива вимога – тероборонівці мають підписати контракт із Збройними силами. Олександр Карпенко, у минулому журналіст кількох херсонських видань, одним із перших підписав контракт. Відтепер він займається батальйонним діловодством. Я з самого початку створення тероборони приймав участь як волонтер, як солдат тероборони. Тому, коли запропонували офіційно приєднатися до цієї структури і піти на офіційну службу, якось не задумуючись, зразу погодився. Однак підписання контракту не зобов'язує тероборонівця звільнятись із попереднього місця роботи та присвячувати себе виключно військовій сфері. Питання на даний час по комплектуванню мирного часу – це комплектується тільки управління бригадою і управління батальйонами. Все, самі батальйони розгортаються і набирають особовий склад тільки по або настання особливого періоду, або до певного наказу. До складу тероборони віднині входять дві категорії військовослужбовців. Перші, підписавши контракт, несуть службу постійно, але більша частина живе звичайним життям та має з'явитися до військової частини лише за умов зовнішньої агресії. Такий принцип формування загонів тероборони є зручним для ветеранів війни, які повернулись до мирного життя. Максим Негров – колишній викладач права і учасник бойових дій. У 2014-му пішов на фронт. 3 роки служив за контрактом у морській піхоті. Після звільнення в запас відкрив власний бізнес. Але будь-якої миті готовий знову взяти зброю в руки. Є такі, хто має працювати за основним фахом, да, мають цивільні спеціальності, але вони кажуть, що, ну, будь ласка, держава може на мене розраховувати в будь-який час, ну, тобто мова йде про час війни, викликайте нас і ми будемо боронити нашу державу від зовнішнього агресора. На думку ветеранів АТО, такий принцип організації тероборони дозволить уникнути участі в ній небажаних елементів. Минулого року ми розповідали, що на Херсонщині у навчальних стрільбах тероборонівців брали участь учасники проросійських акцій, соратники Медведчука і Ківи, а також бійці угрупувань, що забезпечували силову підтримку екс-голови облради Мангера, обвинуваченого в організації вбивства Катерини Гандзюк. Тепер участь у заходах тероборони херсонців, які не підписали контракт, виключена. Ну, зрозумійте, тут є таке головне питання. Якщо особа не бажає підписувати контракт, не має намірів отримати статус військовослужбовця, як цій особі можна довірити зброю?
У Херсонській держадміністрації стверджують, що формування управлінь бригади та батальйонів в області вже на фінішній прямій. За кілька тижнів цей процес завершиться 100%, і ці нові бойові одиниці зможуть повноцінно функціонувати. Ну, на даний час формується, перш за все, це управління бригади, комплектується управління батальйонів щодо розгортання у мирний час. Так? І якщо взяти по укомплектуванню, вони укомплектовані на даний час вже десь відсотків на 92%. Це і діючі військові, це і минулі бійці АТО. Зі слів посадовців та на папері, процес формування територіальної оборони на Херсонщині виглядає задовільно. Але, як це часто буває в нашій державі, кожна новація має пройти через жернова бюрократії та бездіяльності місцевих чиновників. Проблеми виникають у, здавалось би, найпростіших питаннях. Батальйон тероборони в обласному центрі зараз фактично знаходиться без власного приміщення, адже школу у селі Надніпрянське, де військовослужбовці мають нести службу, досі не передали на баланс Міністерства оборони. 28 січня 2022 року міська рада Херсона прийняла два рішення. Одним було ліквідовано як юр-особу Надніпрянську загальноосвітню школу, яка не працювала ще з 2011 року. Іншим рішенням депутати дали згоду на передачу приміщення школи та прилеглої території в оренду на 5 років для розміщення підрозділу бригади тероборони. Та через халатність когось із чиновників міськради рішення про ліквідацію навчального закладу начебто неправильно оформили, і воно потребує повторного голосування вже на наступній сесії. Між тим, мало просто передати приміщення військовим. Його ще треба відремонтувати і обладнати кімнати для зберігання зброї та секретної частини. Сьогоднішній день, скажу більше, проведений розрахунок коштів для обладнання на території цієї школи з субвенцією обласного бюджету. Там визначена певна кількість грошей щодо обладнання і кімнат зберігання зброї, і режиму секретних органів для управління бригади і 192-го батальйону. Військовий комісар сподівається, що упродовж тижня договір оренди на приміщення для батальйону тероборони в Херсоні все ж таки буде підписано. Між тим, депутат міськради Андрій Калита вимагає притягнути винних чиновників до відповідальності за диверсію. Ми сьогодні стоїмо на порозі можливого вторгнення Російської Федерації в Україну. Розміщення загону територіальної оборони – запорука безпеки наших містян. Я звернувся з депутатським зверненням до Херсонського міського голови дати відповідне доручення виконавчим органам міської ради знайти винну особу та притягнути до відповідальності. У вчинку цієї посадової особи громадськість міста вбачає диверсію. Однак реакції від міського голови Ігоря Колихаєва і досі немає. Повертаючись з конгресу місцевої та регіональної влади у Харкові, де одним із головних питань було саме формування тероборони, херсонський голова розмірковує. Мовляв, так, нам треба обороняти свій суверенітет, але при цьому думати про майбутнє. Зазначимо, що після проміжних парламентських виборів прикордонна з окупованим Кримом область фактично опинилась під владою однієї регіональної політичної сили – партії «Нам тут жити» Ігоря Колихаєва. Головну частину партійців складають великі землевласники, яких особливо мала б хвилювати захищеність їхнього бізнесу. З іншого боку, серед членів партії Ігоря Колихаєва багато вчорашніх регіоналів, які за допомогою зміни партквитка забезпечили собі присутність у владі і вплив на прийняття рішень. Можливо, з цим і пов'язане помітне ігнорування навчань ще колишньої непрофесійної територіальної оборони з боку міської та обласної влади від «Нам тут жити». Для прикладу, якщо у 2018 році тероборонівці з периферійних районів області запрошувались на стрільби раз на місяць, то у 2020-му – раз на кілька місяців. А останні подібні навчання тероборони відбувались на Херсонщині ще влітку минулого року. Тепер періодичність та складова навчань, як і формування підрозділів тероборони – справа військового командування. Водночас фінансування системи, а отже і її стійкість, залежить від місцевого самоврядування.
Програмою розбудови територіальної оборони Херсонської області на 2020-2022 роки передбачено всього 37 мільйонів 751 тисяча гривень, левова частина яких мала надійти із державного бюджету. На позачерговій сесії обласної ради до програми внесли зміни. Додали з обласного бюджету 2 мільйони 420 тисяч. Цих коштів, як вважали депутати, має вистачити для обладнання кімнат, для зберігання зброї та таємних документів у місцях постійної дислокації 7 підрозділів територіальної оборони Херсонщини. У Херсонській обласній держадміністрації наших кореспондентів запевнили, що для решти 5 батальйонів територіальної оборони Херсонщини приміщення знайдені і надані. Однак наша генічеська кореспондентка Світлана Єрещенко отримала інформацію, що свідчить про інше. Приміщення, яке надали у селі Придорожньому цього району, а це колишній дитячий садочок, не придатне для використання, бо потребує значного ремонту і взагалі мале за площею. За словами її співрозмовників, приміщення не передавали на баланс, а здали в оренду Обороні за 1 гривню, поза тим тепер шукають інше в самому місті Генічеську, а не в прилеглих селах. Між тим, уже на початку березня розпочнуться щотижневі вишколи резервістів. Навчання вестимуть також онлайн. І не тільки для бійців тероборони, але й для керівників місцевих громад. Для забезпечення професійного розвитку сил територіальної оборони ми будемо переходити і вже перейшли до нової системи підготовки. Так, вже з березня, ну знову ж таки, якщо досягнемо тих умов, про які я казав вам раніше, отримаємо фонди, закладемо зброю, боєприпаси, наберемо особовий склад, ми розпочнемо масові вишколи з резервістами, а також військовозобов'язаних сил територіальної оборони. І залучення, відповідно, і громадян за адміністративно-територіальним принципом. Також хочу вам довести, що сплановано проведення заходів також із головами обласних державних адміністрацій з 2 березня. Крім того, в найближчий час ми впровадимо систему підготовки резервістів за допомогою платформи дистанційного навчання, а для загальної підготовки інформування громад і інтернет-ресурси. Але, пане голови громад, прошу подивитися на слайд 15. Водночас для організації такої підготовки цього підрозділу, який формується на вашій території, має бути ділянка місцевості, де резервісти мають підвищувати свій вишкіл, в тому числі з вогневої підготовки. А також ви маєте планувати та забезпечити для проведення тактичних навчань підрозділів територіальної оборони об'єкти інфраструктури в містах і на підприємствах. Отже, крім приміщень для управлінь бригад і батальйонів, місцеві громади також мають надати ділянки для полігонів для відпрацювання тактичних дій та вогневої підготовки резервістів. І тут, мабуть, ми мали б спитати Міністерство оборони, а чи не хоче воно поділитися з теробороною землями вже діючих полігонів, аніж вилучати у громад додаткові землі? Бо, судячи із розслідування наших колег із Миколаївського центру журналістських розслідувань, Міноборони не потрібно стільки землі під полігонами у цій південній родючій області. Зокрема, бо майже половина земель полігонів Миколаївщини, а це 16 тисяч гектарів, виявилося у користуванні місцевих агробаронів та депутатів, включно із землями знаменитого полігону «Широкий лан». Миколаївські фермери разом із військовими вирощують тут пшеницю і соняшник. Чудова тема для розслідувань у всіх регіонах України. Далі йдемо на південь до Криму, де Росія проводить масштабні морські маневри, що загрожують усьому Чорноморському регіону. Нахабство окупантів, породжене серед іншого безкарністю, вкотре перейшло межу міжнародного права. Тотальне перекриття ділянок Чорного моря довкола Кримського півострова створило морську блокаду українських портів та загрозу судноплавству. Євгеній Лишан у своєму відеоблозі разом із морським експертом Богданом Устименком завершують сьогоднішній випуск питання національної безпеки. Підпишіться на канал Центру журналістських розслідувань YouTube, аби підтримати вільну кримську журналістику і нашу команду. Будьте здорові та інформовані. Побачимось. Вітаю, я Євгеній Лишан і це відеоблог Центру журналістських розслідувань в епоху війни. Війна у нас, як ми пам'ятаємо, гібридна. Це означає нестандартне застосування сил і засобів ведення війни. На фронті військовому для бойових дій проти України Кремль використовує переважно не кадрових російських військових, а російських заробітчан і українських найманців, поки 100-тисячне угрупування Збройних сил Росії сконцентровано біля українських кордонів.
Натомість для нанесення шкоди українській економіці використовуються сили 4 військово-морських флотів Російської Федерації. Це не перебільшення. Як підрахував Андрій Клименко, головний редактор порталу Black Sea News, до Чорного моря вже увійшли 3 великі десантні кораблі Північного флоту Росії і ще 3 Балтійського флоту. Разом із 4 ВДК Чорноморського флоту ця десантна флотилія здатна висадити на українському узбережжі до 2 бригад морської піхоти разом із бронетехнікою. Їм допомагатимуть 2 ракетні фрегати і 2 ракетоносні підводні човни. І це все на додачу до Чорноморського флоту, який перебуває в Чорному морі постійно. А тим часом у Середземному морі 3 російські ракетні крейсери з Чорноморського, Північного і Тихоокеанського флотів стримуватимуть авіаносні групи НАТО. Для чого все це? Росіяни кажуть, що для військових навчань. Так-так, звичайно. Вони ділянки Чорного і Азовського морів з 13 по 19 лютого перекрили через ці навчання. Ну, як ділянки? Ось подивіться карту. В Азовському морі перекрито геть усе від Арабатської стрілки аж до російського Єйська. Тобто від суходолу до суходолу. Українські морські порти Азовського моря, Бердянський, Маріуполь, росіяни заблокували наглухо. Бичок Азовський не проскочений, те, що сухогруз. Щоправда, вже надвечір 10 лютого Росія задки надіслала повідомлення про скасування блокади Азовського моря. Андрій Клименко вважає, що це сталося через безпрецедентний тиск, який усі зацікавлені сторони, і українське керівництво, і дипломатичний корпус, і наші західні союзники, журналісти, і громадянське суспільство чинили на Росію. Можливо, спрацювало і те, що росіянам нагадали про резолюцію Генасамблеї ООН 1974 року номер 3314. Яка дає визначення агресії. Згідно цієї резолюції, блокада портів або берегів держави збройними силами іншої держави кваліфікується як акт агресії, яка породжує міжнародну відповідальність. А відповідальність Росії за акт агресії, нагадаю, має бути комплексне застосування всіх пакетів санкцій, які підготували Сполучені Штати, Євросоюз і Велика Британія. Надзвичайно болючих санкцій, отримати які Росія дуже не хоче, бо зовсім не впевнена у тривалій стійкості тих галузей економіки, які від цих санкцій найбільше постраждають. Британія, до речі, 10 лютого ухвалила обіцяний закон про нові санкції, покликаний зробити росіянам дуже боляче. Але повернемось із Азовського моря до Чорного. В Чорному морі перекрита Росією ділянка простягається від узбережжя Кримського Тарханкуту аж до українських територіальних вод навпроти Одеси і острова Зміїни. Тобто перекриті, захоплені Росією територіальні води України біля берегів Криму і міжнародні води. Для судоходства залишився лише вузький коридор вздовж узбережжя Одеської області. І ці обмеження ніхто не скасовував. Формально це не є повною блокадою. Але на практиці судновласники 10 разів подумають, перш ніж відправляти судна у цей прохід, по один бік якого гасають і стріляють російські військові кораблі, а по-друге, узбережжя України, яку російський флот може будь-якої миті атакувати і яка, поза сумнівом, буде відбиватися. Чим це нам загрожує? Майже половина експорту України відбувається саме через порти Чорного і Азовського морів. Левову частку експорту, що йде через українські порти, становлять зернові, залізна руда і чорні метали. В Азовському морі проблеми в суден, що йдуть до українських портів чи з них, тривають вже не перший рік. Росія незаконно затримує судна біля Керченської протоки. Власники вантажів та суден несуть збитки. Держава втрачає доходи, а порти Маріуполь і Бердянськ набувають репутації небезпечного напрямку. І це при тому, що на порти Азовського моря припадає лише 10% портового товарообігу. Нові російські обмеження у Чорному морі зазіхають на інші 90%, що припадають на Одесу, Миколаїв, Південний, Чорноморськ і Херсон. У портовій галузі зайнято понад 50 тисяч робітників, і загалом від роботи портів певною мірою залежать портові міста. Всі вони під ударом вже зараз, хоча нападу Росії з моря ще не сталося. Отже, війни на морі ще начебто немає, але вона вже йде. Торгова війна, яка ведеться проти України силами військово-морських флотів Росії. Що нам з цим робити? Пояснює експерт з морського права, директор Українського інституту морського права і безпеки Богдан Устіменко. Треба сконцентрувати увагу саме на скликанні Ради безпеки ООН, засідання Ради безпеки і обговорення от такої безвідповідальної поведінки Російської Федерації, злочинної поведінки, оскільки ця поведінка, вона прямо порушує норми міжнародного права, зокрема міжнародного морського права, статут Організації Об'єднаних Націй.
Тому що Російська Федерація, вона прямо влізла в територіальне море України. І вони оголосили, що вони будуть проводити навчання не тільки у виключній морській економічній зоні України, а і в територіальному морі, що прямо порушує український державний суверенітет. Я вважаю необхідним, щоб Україна разом з партнерами нашими ініціювала створення допоміжного органу Ради безпеки ООН. Це можливо відповідно до статуту Організації Об'єднаних Націй. Та наділити цей допоміжний орган спеціальними повноваженнями щодо моніторингу акваторії Азовського та Чорного морів, моніторингу ситуації, а також вжиття відповідних заходів реагування в межах тих повноважень, які цей орган буде наділений. Тобто нам необхідна, умовно кажучи, спеціальна морська місія від Організації Об'єднаних Націй в нашому регіоні. Тому що порушуються не тільки наші права, не тільки українські, а також і прибережних держав, а також суден багатьох прапорів, які фактично діяльність яких зараз обмежується або взагалі припинена. Це є безумовно грубим порушенням норм міжнародного морського права. 11 лютого на фоні чергових повідомлень про готовність Путіна до нападу на Україну в Харкові пройшло засідання Ради національної безпеки і оборони України. На ньому була затверджена стратегія морської безпеки України, документ, який має визначити засоби запобігання та протидії загрозам у Чорному та Азовському морях. Богдан Устименко є членом міжвідомчої робочої групи, створеної на підставі розпорядження секретаря РНБО для розробки стратегії. За його словами, цей документ визначає специфічні загрози морській безпеці України. Поряд з класичними, скажімо так, загрозами, які для морської безпеки будь-якої держави прибережної існують, також виведені три загрози специфічні, які притаманні саме Україні. По-перше, це, звичайно, агресія Російської Федерації на морі. Друга специфічна загроза – це занепад морської індустрії та внутрішнього водного транспорту. І третя загроза – це недостатня ефективність суб'єктів забезпечення морської безпеки України. Але стратегія морської безпеки не лише систематизує загрози, які ми бачимо на власні очі. Вона вказує напрямок, у якому треба рухатися, аби ці загрози усунути. В цій стратегії встановлений конкретний перелік завдань. Тобто, що необхідно робити для покращення ситуації з нашою морською безпекою та перетворення України в активного морського гравця на міжнародній арені. Ба більше, цей документ має практичне значення, не дивлячись на те, що це стратегія, вона містить механізм реалізації, це по-перше. По-друге, вона містить певний механізм контролю, вона містить параметри та характеристики оцінки діяльності суб'єктів забезпечення морської безпеки України. Особлива увага в стратегії, вона звернута на питання внутрішньодержавної координації цивільних, правоохоронних та військових органів та формувань, діяльність яких пов'язана із забезпеченням морської безпеки України. Ну, тобто, мені здається, що це один з найкращих стратегічних документів, які були підготовлені. От тільки цю стратегію треба ще імплементувати, тобто розробити механізм, який дозволить втілити її положення на практиці. На жаль, така необхідна стратегія морської безпеки була розроблена і затверджена лише на 8-му році війни. Втрачено дорогоцінний час, роки, за які можна було переглянути морські кордони в Азовському морі та статус самого моря, що розв'язало б руки Україні у захисті своїх інтересів. Час, за який можна було наростити військово-морську присутність України в обох морях. Про це неодноразово казали українські експерти з морської безпеки, але, на жаль, до них не прислухалися. Тепер залишається діяти у тих обставинах, у яких ми наразі існуємо. Що з цього вийде, ми вам обов'язково розповімо. А ви підпишіться на наш канал в YouTube і сторінку у Facebook. Там ще багато цікавого і корисного. Побачимось!